Висока температура, важкість у грудях, кашель та ломота у тілі – основні симптоми небезпечної хвороби. Сезон захворювання почався у жовтні. В Україні на грип вже перехворіло 140 тисяч осіб. На Хмельниччині піку захворюваності поки не спостерігається, проте місця великого скупчення людей можуть стати джерелом зараження. Найдієвішим способом профілактики грипу є вакцинація. Оптимальний час введення препарату – початок осені. Втім, щеплення можна робити і пізніше, упродовж всього сезону грипу. Імунітет після введення вакцини формується через 7-14 днів. Для отримання препарату потрібен дозвіл та обстеження лікаря. Коли відпускається вакцина, вже по рецепту вибивається чек, на якому обов'язково стоїть дата, години і хвилини, коли була відпущена ця вакцина. Працівник наших аптечних пунктів супроводжує клієнта до маніпуляційного кабінету або кабінету щеплень. На сьогодні відомо 4 вакцини проти грипу, рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. Не всі вони є у хмельницьких аптеках, але деякі препарати вже поступили, кажуть фармацевти. Буквально тиждень почала з'являтися вакцина, хоча вже от щодня все більше запитують відвідувачів, але хочеться наголосити, щоб це не було самолікування. Це дуже серйозна процедура, хоча це і є і профілактика, хоча вона відбувається для здорових людей, для підтримки їх здоров'я, але це дуже серйозно потрібно до цього відноситись. Середня ціна однієї ампули – біля 200 гривень. Для вакцинації потрібно взяти направлення у дільничного лікаря, придбати ліки та прийти на щеплення у поліклініку. Важливими є правила зберігання вакцини. Вона може зіпсуватися та стати шкідливою, якщо на неї, наприклад, потрапить світло. Важливим для відпуску вакцини є підтримання обов'язкового холодового ланцюга, тому що вакцина зберігається при температурі 2-8 градусів. Так само вони мають транспортуватись і відпускатись відвідувачем. Для цього є спеціальні термопакети, також сумки контейнера, холодові з холодоелементами, які віддаються разом з вакциною. Також важливо, щоб вакцина, вона знаходиться в шприцу з рідиною вже, не попадало світло. Лікарі попереджають, у час холодів до українців може вчепитися 3 штами вірусу. Найбільше, хто перебуває у зоні ризику – діти до 5 років, люди старші 65 років та вагітні. Крім того, вакцинацію варто робити усім, хто працює у велелюдних місцях. Ще час для вакцинації є. Вакцини дозволені дорослим та діткам після 6 місяців. Тому це все, будь ласка, звертаєтесь до лікаря, замовляєте вакцину і отримують вакцинацію. Під час хвороби, кажуть лікарі, не варто виходити на роботу. Так можна стати джерелом зараження. При важкості у грудях та високій температурі ні в якому разі не варто лікуватися народними методами. Адже згодом можуть іти ускладнення. До того ж, під час щеплення теж потрібно бути під наглядом лікарів. Адже реакція організму на вакцину різна. Важливо і прочитати інструкцію та переглянути перелік протипоказань. Проте краще робити профілактику та не давати хворобам шансу. Я чесник їм, з борщом, суп, ну таке. А уколів не робите? Ні. Треба різноманітно харчуватися, треба приймати різні там біодобавки домашнього виробництва. Наприклад, сушені фрукти, побільше фруктів таких і сушених, і несушених. Для профілактики лікарі рекомендують декілька порад – бути фізично активними, уникати стресу, висипатися та пити багато води і харчуватися поживною їжею. Вакцинацію хмельничани вважають теж дієвим засобом від небезпечної хвороби. Не робив, але в принципі я рахую, що треба робити. По-моєму, це тренд світовий. Краще перестрахуватися, вберегтися для того, аби потім бути певним в тому, що ти будеш здоровим. І краще, напевно, сьогодні заплатити 200 гривень за вакцину, аніж потім платити 500 за ліки для лікування того ж самого грипу. Щосезону українців вражає новий штам грипу, до якого у них немає імунітету. Проте, якщо вести здоровий спосіб життя, ризики захворіти зменшуються. Збільшення кількості бажаючих отримати щеплення у хмельницьких поліклініках очікують вже з понеділка. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».